Коломийські депутати вперше за останні 11 років швидко, щоправда, з деякими поправками, проголосували за головний фінансовий документ міста. Він складає 211 295 тисяч гривень, а це на 11,7% більше порівняно із 2013 роком. У цьогорічному міському бюджеті також вперше передбачено субвенцію на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку територій, а це 3 мільйони 750 тисяч гривень, резюмує начальник фінансового управління Ганна Бакай. Протягом минулого року, у 2013 році, був бюджет 189,2 мільйона. Ще суттєві зміни проти минулого року є те, що цього року вперше передбачена субвенція з державного бюджету на соціально-економічний розвиток регіонів. Ганна Бакай зазначила, для того, щоб забезпечити повністю всі потреби галузей, бюджет Коломиї має складати не 200, а 400 мільйонів. Ми б тоді забезпечили всі потреби наших бюджетних установ, в першу чергу зарплата бюджетним установам. Я надіюся на те, що ми доживемо до того періоду, що будемо виплачувати нашим педагогічним працівникам преміальні. Відповідно до дохідної частини збалансовано і видатки на зарплатню працівникам бюджетних установ, проведення розрахунків за енергоносії, харчування дітей та учнів в закладах освіти, житлово-комунальне господарство та мінімальне утримання бюджетних установ. Бюджетні установи розраховували бюджет відповідно до розрахункових показників Міністерства фінансів. І в цілому на делеговані повноваження ми не збільшували видаткову частину бюджету, відповідно враховуючи ті доходи, які в нас будуть поступати. Головний фінансовий документ складається із загального фонду – це 184 мільйони 93 тисячі гривень та спеціального фонду – 27 мільйонів 202 тисячі гривень. Бюджет розвитку – 16 мільйонів 140 тисяч гривень. Також на сесії розглянули ще 13 питань, але і їх ухвалювали злагоджено та оперативно. Віталія Васильчук, Андрій Гарашчук. Для подій телеканалу НТК.